Що з цікавого, то це ми вирішили робити сцени реконструкції. В нас буде актор, молодий Мустафа Джемілєв, якому 35 років. Ви його побачите в фільмі. Насправді це було в тому числі для нас великим викликом знайти людину, хоч приблизно схожим візуально, і людину, яка могла би презентувати такого лідера, як Мустафа Джемілєв. Були складні ситуації з дозволом, коли ми знімали сцени у допитів або знаходження у камері тюремній, тому це потрібно було брати дозвіл у пенітенціарної служби України або в окремого відділку. У нас абсолютно актори не професійні, хоча є професійні актори, які брали участь у фільмі, їм було просто це дуже цікаво. Ми сподіваємося, що зможемо отримати, можливо, ряд якихось премій за кордоном, ми зможемо використовувати цей фільм для адвокаційної такої роботи і по тому, щоб розповідати, що таке національний рух кримських татар, хто такий Мустафа Джемілєв і що зараз твориться на території окупованого півострова. Чи можливо цей фільм побачити буде у Криму? Я, на превеликий жаль, боюсь, що на території Криму фільм люди не зможуть побачити, або лише через певний період, коли ми будемо його віддавати у відкритий прокат, тому що перший рік після виходу фільму ми хочемо його прокатати по міжнародних фестивальних майданчиках, а одною з умов є те, щоб він не транслювався на телебаченні або відкрито на кінопоказах, кінотеатрах, тому ми цього робити не будемо.